Добрий день! Вітаю вас у нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми проведемо дослід під назвою «Малювання бурячком». Малята, наша Маринка вчора ввечері хотіла зробити подарунок для бабусі. Намалювати їй листівку з гарними червоними трояндами. Але взявшись за роботу, вона побачила, що в неї закінчилась червона фарба. Маринка не знала, що робити, адже їй потрібно було робити ввечері. А магазин вже був закритий. Вона дуже засмутилася. Подумайте, який вихід із цієї ситуації ви порадили б Маринці? Діти, зазвичай ми з вами малюємо фарбами, які виготовляють на заводі. Як ви думаєте, є у вас вдома щось червоного кольору, з чого можна було б зробити фарбу? Чи є у вас вдома овоч, який робить наш улюблений український борщ червоним? Що це? Так, це бурячок. Зробимо припущення. Якщо бурячок фарбує борщ, то чи можна його сік використовувати як фарбу? Зараз ми з вами проведемо дослід і навчимося брати фарби у природі. Для цього ми беремо тертушку, бурячок, ситечко, ложку і баночку. Обережно натираємо бурячок, а щоб не поранившись тертушкою, не дотираємо цей шматочок до самого кінця. У нас утворилась ось така червона кашиця. Тепер ми її ложкою накладаємо у сито і будемо вичавлювати з неї сік. А тепер цей сік переливаємо. А тепер цей сік ми можемо використовувати як фарбу. Подивіться, як я ним буду малювати ці квіти. Ось і все. Подивіться, гарно вийшло. Якого висновку ми дійшли? Вірно, фарби можна робити із природнього матеріалу. Подумайте, з яких ще природних матеріалів можна отримати жовту, зелену фарбу? Проекспериментуйте вдома і розкажете, як ви її отримали і що змогли намалювати.